А наступний матеріал у спортивному випуску про успіхи коломийських шахістів. Коломияни Роман і Тарас Тифураки – вихованці Коломийської комплексної дитячої юнацько-спортивної школи. Студенти політехнічного коледжу стали переможцями всеукраїнського турніру з шахів серед юнаків 2002-2005 років народження, що відбувся у Львові. Спортивний захід називається «Пам'ять патріотів за Україну, українську націю, українську мову». У змаганнях взяли участь 63 шахісти зі Львівської, Хмельницької та Івано-Франківської областей. Грали за регульованою швейцарською системою 9 турів – швидкі шахи. Контроль часу – 10 хвилин на усю партію кожному гравцеві, плюс 5 секунд за кожен хід, починаючи з першого. Серед гравців були один міжнародний майстер, два майстри спорту України та 10 кандидатів у майстри спорту. Івано-Франківську область гідно представили Роман і Тарас Тифураки з Коломиї. Набравши по 6,5 очок із 9 можливих, брати Тифураки розділили 3-8 місця. За додатковими показниками, кандидат у майстри спорту Роман Тифурак виборов 6 місце в загальному заліку та здобув золото серед юнаків. А Тарас Тифурак посів 7 місце у загальному заліку та отримав срібло. Вітаємо переможців!